Коротше, їду на море. В 10 часов. Зараз скільки? Зараз. Зараз для вас. 9:13 десь. 9:12. Ну, вечір. 9 часов вечора і 12:13 університет. Коротше. 6 часов вечора було. Я ждали давно, коли будемо їхати на море. І це. І ждемо, не дождемося. Ось в 10 часов вечора, зараз 9:13, а ми будемо їхати в 10 часов вечора. Може бути все, коротше. Залишилось тільки виїхати. Все. Ну, може, зніму відео тоді, коли вже буду їхати. Або ще щось. Ну, лучше не буду знімати. Просто. Або коли буду знімати відео, коли я вже буду заселятися в отель. Лайки. І ще це. Так, лучше. Отак. Коротше. 45 минут ждать. Что здесь можно сделать? Комп. Короче, старый комп. 11 лет. 15 лет, понимаете? Ну, монитору, клавиатуре, прикиньте. До сих пор не знаю. Знаете, сколько я на неї клятву? Майнкрафт гуляет, там ще щось різні ігри. Короче, на паузу просто тату з мамою. І це. Короче. Нема що робити. Не знаю, 2 минуты, короче, видос на YouTube буду задавать. С телефона снимаю. Блин. 14%. Было 16. 3 минуты назад. Короче. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. И дивіться новые видео. Я буду, короче, в Одесі. Якщо хтось хоче мене побачити, то я буду я буду на цьому, короче. На Взатоці, короче. О. Я не знаю, ну, короче, в Затоці пошукайте мене. А у нас буде? Ну, я не знаю, яке місце. Ну, короче, в Затоку буду їхати. Пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Окей.